Запрошую до центрального микрофона Олега Березюка, народного депутата, голову фракції «Самопоміч». Пане Березюк, ви заявляєте, що кабінет міністрів потрібно змінити, включно з прем'єр-міністром і починаючи з нього. І пропонуєте, щоб коаліція назвала 3 кандидатури на посаду прем'єра. От Юрій Луценко казав, що він інших прізвищ, ну чи не знає, чи не може... Які зберуть більшість у залі. У «Самопомочі» є такі прізвища, є такі кандидатури, а може хтось із самої «Самопомочі»? І якщо зміни уряду все ж таки не станеться, як довго ваша політична сила буде в коаліції? Робота в коаліції – це є насправді праця, мистецтво неможливого. Бо зазвичай в нормальних країнах, за нормальних політичних і економічних обставин, ці політичні сили б не були разом. Так сталося, що народ обрав і заставив нас працювати разом, і ми мусимо це робити. Тому ми довго дискутували в фракції, що робити, але прийняли рішення, що на сьогоднішній день ми будемо в коаліції, хоч, я думаю, деякі коаліціанти цього не хочуть, і би дуже втішилися, щоб ми з неї вийшли. Тільки для того, щоб стимулювати один одного, думати про те, що сказав Юрій Луценко, як продукувати рішення, які були корисні для держави, а не ганяти людей туди-сюди на вибори із виборів. 6 місяців до виборів корупційні схеми будуть працювати без уряду, і 3 місяці після виборів, коли будуть ці збиратися. Толку з того не буде. Ці люди, які хочуть, щоб знову країну кинути у вибори, це люди, які живуть в ополонці мутні. А там водяться різні створіння. Кожна людина в країні, будь-які, хоче спокою і розвитку. Так само і люди в нашій країні хочуть спокою та розвитку. І це буде тільки тоді, коли спокою не буде в парламенті і в уряді українському. І тому ми вийшли з пропозицією якісно оцінити роботу нашу за минулий рік. Уряд – це є змінна, це є похідна, це є дериват від парламенту і результату парламентських виборів. І ми проаналізували, як ж ця змінна наша працює. Ви пам'ятаєте, тут, у цій студії, я розказував, шановні колеги, ми зараз працюємо з урядом над тим, щоб повернути гроші з митниці, а там лежать приблизно один державний бюджет річний, країни не облікований. Уряд збирав декілька нарад, а віз нелегального бюджету лежить далі на митниці, ніхто навіть не попробував його забрати в бюджет. Друге питання. Питання бюджету країни. Найосновніший документ уряду. Більше нічого не треба робити. Безапеляційна довіра протягом року. В лютому нема, в березні нема, в травні декларації нема, в серпні нема, в вересні нема, в жовтні нема, в грудні принесли. Адже це була безапеляційна довіра коаліції. Ми думали, що вони справді працюють, бо не можуть звести кінці з кінцями. Врешті-решт принесли бюджет, за який неможливо було проголосувати. Це є звіт уряду. Мені, наприклад, звіту уряду більше не потрібно. Тому що він прозвітував своїм бездарною організацією прийняття бюджету країни. І останнє – психологічне. З глибокою повагою до особистості як людини. Але коли прем'єр країни виходить і каже, я управляю 3 чи 4 міністрами, то найвища пора сказати – я не можу управляти Кабінетом міністрів, я не можу організувати його роботу, я йду для того, щоб на моє місце прийшла людина, яка це зможе. Тепер, я б не дискутував, ми запрошуємо наших колег по коаліції до праці всередині Ради коаліції. Я особисто проти, щоб на цьому етапі ми публічно заявляли, хто може, хто не може бути. Тому що це відразу є знецінення або переоцінення людини. Прийняти разом рішення, всім разом, і це буде непросто. Давайте закриємося на день, на 2, на 3, на 4. І як каже Максим, поки не піде білий дим. Я не вірю, що в країні така, як Україна, немає 3 пропозицій на цю посаду.
Я ж вам казав, як я хочу це сказати Юрію. Ще білий дим не пішов. Я хочу це сказати Юрію Луценку. Я знаю також, що в цій країні нема багато людей, які можуть бути на цій посаді. Бо прем'єр-міністром може бути людина, по-перше, яка зараз має кредит довіри суспільства. Друга людина професійна. І третє найголовніше, що в Україні з тим дуже важко. Тому що ми тільки 25 років маємо інституційну державу. Але слухаючи пана Луценка, я зробив висновок, може це неправильний висновок, що найголовніше насправді зібрати голоси у парламенті. Я хочу закінчити. Це є професійний політик. А таких людей в Україні справді зараз є небагато. Я переконаний. Ну, троє знайдеться. Я переконаний. Я переконаний, що якщо б четверо або п'ятеро голів фракцій разом з провідниками партійних процесів, в тому числі з прем'єр-міністром України, сіли разом і поставили амбіції держави вищі за особисті амбіції, ми б точно знайшли рішення, яке сьогодні підійшло українській державі. Я в цьому переконаний. Більше цього скажу. Ми почали таку дискусію, у нас було два засідання Ради коаліції, на якому були всі представники фракцій. Це була серйозна розмова, така, як була на початку. Хочу вам сказати, що сьогодні ми хвалимося коаліційною угодою. Вона справді є добрим документом. Але народжувалася вона так само, як сьогодні ми говоримо. Не хотіли деякі фракції працювати над коаліційною угодою. Але потім переконали себе, сіли на 2 тижні. І сьогодні є документ, який можна переглядати, доповнювати. Але це є базова інструкція дії для будь-якого наступного уряду. Не бачу в цьому проблем для того, щоб це зробити сьогодні і не шукати винних. Винні всі. Але ситуація в країні така, яка вимагає від нас праці. Ярослав Юрчишин. Кивати на уряд, ну, якби належиться, та не працює, все добре. А скажіть, як вирішити питання бездіяльності значної частини депутатського корпусу? Тому що дуже багато законопроєктів приймається голосами не коаліції, не через те, що коаліція не голосує, а тому що з коаліції з 300 з копійками людей реально в залі присутньо 210. Як це вирішити? Бо який хороший уряд в нас не буде, але якщо нема кому приймати законів і виконувати свою пряму функцію як депутата, в принципі, ніяких змін не відбудеться, хіба що перевибори. В більшості випадків, хочу вам сказати, в залі є більшість голосів з коаліції. Але інша ситуація є. Законопроекти, які приносяться, багато членів коаліції, які навіть йдуть всупереч рішенням своїх фракцій, або не голосують, або утримуються щодо цього чи іншого законопроекту. Це є перше питання. І дуже часто так буває, що зазвичай в п'ятницю не приймаються законопроекти, які є важливими для держави. Друге питання – це є дисципліна самих депутатів і їхніх партійних організацій. Сьогодні, до речі, в парламенті проводиться досить серйозне втілення електронного управління. Сьогодні ви можете онлайн дивитися, як голосує та чи інша фракція, скільки відсотків голосів дає за цей чи інший закон. Зайдіть на офіційний сайт Верховної Ради, справа посередині є значок, де вам скажуть, як голосується сьогодні на сьогодні. Вже кожних 5 голосувань оновлюється ця річ. І це очевидна річ. Більше цього, хто зареєструвався, хто голосує, хто не працює. І хочу вам сказати, впровадження цього електронного механізму покращило відвідуваність в коаліції на відсотків 20 автоматично. Тому на це є інструменти, які просто треба використовувати і про це публічно писати кожного разу. Репліка Юрія Луценка. Вибачте, що не сказав цього з мікрофону, але якщо вже так часто на мене посилається стосовно пошуку цього прем'єра, насправді я переконаний, що прем'єр-міністр в першу чергу має давати людям надію. Люди мають вірити йому. Без цього навіть правильні речі, які озвучує прем'єр-міністр, неминуче підуть на поразку. Друге, він має бути професіоналом, а не популістом. Бо, на жаль, хвороба популізму 20 років колом водила Україну, і ми стартових умов, які були приблизно польськими, дійшли до сьогоднішньої жахливої ситуації. І третє,
цього політика, котрому вірять люди, котрий знає, що робити, має підтримати більшість у Верховній Раді. Ось така моя градація вимог до прем'єра. І якби сьогодні кожен, хто каже, не треба вибори і не треба Яценюка, назвав хоча б одного, хай уже не трьох, кандидата в прем'єра, який відповідає цим критеріям, я би був щасливим за нього голосувати. Дякую. Коментар Олега Борисова. Все, що сказав до вимог прем'єра, я сказав попередньо. Але я хочу сказати, що якщо ми на Раді коаліції сядемо завтра, не могли сьогодні в зв'язку з рядом дипломатичних зустрічей, і почнемо цю розмову, то ми точно з вами, пане Юрій, пане Максим і інші члени коаліції, знайдемо цих трьох прізвища. Ми це зробимо точно. Але виходячи з вашого тільки що опису прем'єр-міністра, нам потрібно міняти прем'єр-міністра. Не тому, що він поганий за своєю суттю, а тому, що він втратив моментум довіри. І ми це бачимо сьогодні по залу. Непоганий він. Непоганий він. Він непоганий. Він втратив моментом довіри. Але в момент, коли є на кого замінити, інакше це півроку втрачених можливостей країни. Юра, це не дискусія з цього залу, це дискусія завтра на Раді коаліції. Це наша робота. Тарас Чорновіл. Публічно. Публічно ми вже сьогодні дискутуємо. Давайте поговоримо про вашого міністра аграрного, якого ви відкликаєте, і процедури відкликання нема. Дуже дякую вам. Чи ні? Дуже дякую вам. То ви виходите з коаліції, то ви там лишаєтеся. Ви визначитесь, ви де? З нами або проти нас? Зрозуміло. Олег Березов. Щойно сказав, що ми прийняли рішення, ми залишаємося в коаліції. Чому ми відкликали нашого міністра? Бо це наш політичний інструмент впливу на коаліцію. Наш міністр не найгірший міністр у цьому уряді. Але ми не хочемо своєю роботою і роботою нашого міністра прикривати неробство або відверті речі, які є недобрі, інших міністрів. Зупиніться, будь ласка. Тому друге питання. Наш міністр не у всьому успішний. Сьогодні ви бачите на новинах, і до цього бачили, і ми особисто їздили по лісах і лісгоспах. Ліс розкрадається? Розкрадається. Міністр АПК, він має свої воєнізовані загони для охорони лісу? Чи це є МВС, чи це є прокуратура? Ніхто не контролює цього, ніхто не затримує цього. Керівники фракцій, депутати на чолі з міністром їздять по горах і зупиняють машини. Міністр АПК в лютому місяці подав в прокуратуру 166 справ на проблеми в зерновій компанії на 9,5 мільярдів гривень. До сьогоднішнього дня і віз і далі там, шановні колеги. То чия це буде проблема? Тому відкликання міністра АПК є конституційним, політичним і не шантажуючим, бо ми залишаємося в коаліції і хочемо нести відповідальність за її роботу. Але саме це повинно без образ, без особистих образ. Тут нема особистого бізнесу, тут є робота з людьми і для держави. Для того, щоб сісти разом і виконати свою роботу не публічно, а домашнє завдання. І прийти до людей і сказати, ось ця робота, ми зробили, через рік ви оціните. Чи це буде успішний уряд, чи не успішний уряд. От і все. Більше нічого надскладного у цьому немає. Максим Бурбак, стисло, будь ласка, бо експерти ще... Сказати, що у вашого міністра є така воєнізована група, як лісова охорона. Яка і контролює. Є лісники, що вирубують, є, що засаджують, а вони самі себе контролюють. Якби він розібрався в цій ситуації, то йому було б до кого апелювати. І не можна відмовлятися від відповідальності своєї. Ви відкликаєте свого міністра, тому що ви не хочете поділяти відповідальність за весь коаліційний уряд? Тому що ви член коаліції, ви голосували за всю коаліцію. Ви повинні також. І чому наша додаткова угода? Я почув слова Олега Березюка, що вони якраз не відмовляються від відповідальності. Тарас Чорновіл. Якщо ви хочете далі, я можу далі. Але я думаю, багато хто хоче, але ми поступаємося потребам, а не бажанням. Тарас Чорновіл. Багато речей, які ви кажете і тут, і в залі Верховної Ради, в коментарях, вони дуже подобаються людям, і вони дуже добре виважено, гарно сказані. А у мене є дуже таке, знаєте, просте питання. Я, коли пробую аналізувати,
позицію вашої фракції, політичної сили, вашу особисто, воно в мене весь час виникає. Чого властиво ви хочете по кожному окремому пункту? Ви виступаєте проти змін по децентралізації. Дуже жорстко, там знайшли там і узурпацію, і все. Ви запропонували якийсь варіант альтернативний, але знаєте, я 12 років був у Верховній Раді, я дуже добре знаю, коли є альтернатива, а коли є так звана блокуюча альтернатива, щоб і той не пройшов, і цей не пройшов. Чи ви готові по цих пунктах чітко формулювати свої претензії і вимоги? Скажімо, ми хочемо, щоб Донбас остаточно відокремився від України, щоб він нам не заважав. Ми хочемо, щоб збереглось право для решти території України, там, для особливого статусу. Це по тому. По уряду. Ви зараз відходите весь час від відповіді на питання, чи ви маєте пропозицію, не говорите, що ви дасте свого кандидата, якого всі мають проголосувати. Чи ви готові, принаймні, хоча б задекларувати, що ви запропонуєте на тій нараді, якій кажете, конкретну людину, під яку ви готові шукати 226 голосів і, головне, дати свої власні голоси. Тому що вимагати від когось – це одна річ, а щось конкретно запропонувати на заміну те, що може пройти, а не просто, щоб заблокувати. Зовсім інше. Ми дізнаємося відповідь Олега Березюка після 20-секундної перерви. І ми повернулися до студії «Свобода слова», де Олег Березюк дасть відповідь на запитання Тараса Чорновола. Ми готові на Раді коаліції запропонувати наші пропозиції для обговорення призначення прем'єр-міністром України. Друге питання. Ми точно не будемо діяти по поправках до Конституції, як ви цього хочете. Ми чітко і дуже прозоро вербалізували нашу позицію. Сьогодні Донбас є тимчасово окупована територія, яка сьогодні наповнена військами Росії і терористами. Ми пропонуємо сьогодні воєнну ізоляцію цього конфлікту для того, щоб справді наші хлопці не гинули. Економічну, щоб через туди мільярди гривень в контрабанді не проникали і не годували терористів. І політичну ізоляцію цього конфлікту. Ніяких виборів. Бо якщо будуть там вибори, через півроку вони будуть у Верховній Раді і диктувати нам свої умови. Тимчасово окуповані території мають бути тимчасово ізольовані. Для чого? Для того, щоб ця держава, тільки ми самі можемо себе захистити. Ми тепер бачимо це. Ми нікому не потрібні, тільки ми собі потрібні. Нас будуть підтримувати доти, поки ми будемо показувати, що ми будуємо сильну політичну державу, сильну соціальну державу, де люди будуть задоволені своїм урядом, і сильну економічну державу, яка насправді є основою всього найкращого. І тоді ми можемо говорити, що ми будемо робити з окупованими територіями. А тепер щодо децентралізації, фракція об'єднання і партія об'єднання «Самопоміч» є та, яка за децентралізацію. Але за справжню децентралізацію, яку ми з вами, шановні депутати, вже зробили через бюджетну децентралізацію. І сьогодні, чи це Юрій, чи це Максим говорили, міста, великі і малі, отримали нові бюджети, які тепер вчаться використовувати. І прем'єр-міністр каже, на рахунках міст лежить 22 мільярди гривень. Ми йому кажемо, пане прем'єр, не рахуйте чужі гроші. Вони будуть з тим щось робити. Якщо вони це вкрадуть, їхні люди скажуть, де тротуари. Але це будуть вони винуваті, мери і місцеві депутати. Бюджетна децентралізація і процес непростий об'єднання громад є чи не єдина якісна реформа, яку уряд і парламент започаткували. Так ось, цими змінами до Конституції і в тому числі бажаннями змін до бюджету цей рік, тільки спільні зусилля фракцій не дозволили це зробити, ми другою рукою забираємо силу людей від власних повноважень. Такого бути не може. Громада не може залежати від двох осіб. Громада має залежати від свого виборця і тих, кого вони вибрали. Тому наша чітка позиція – децентралізація справжня врятує цю державу, але те, що пропонується в цих поправках до Конституції, і ми подали відразу альтернативний проект, його обговорювали його з президентом. Ми потім навіть сказали, які в цих змінах зробити зміни, щоб їх прийняти. Це треба було поміняти один сполучник, одну кому і одне слово сполучення. Три ключових зміни.
Зараз не буду в них вникати. Бо ці, ви всі можете побачити це. Зміни до Конституції є на декількох листках. Зайдіть на сайт, почитайте і прийміть власне рішення і власне Віктор ставлення Галасюк, до цього. Віктор Галасюк, народний депутат фракції Радикальної партії. Дякую. Тут сьогодні звучало питання, чи зробив щось уряд, чи не зробив. Ви знаєте, уряд зробив дуже багато, тільки не того, що треба. Бо що уряд зробив? Він примудрився залізти в кишені найбіднішим людям, пенсіонерам. Я думаю, що це у вас буде змога сказати біля мікрофону. Я хотів би просто прокоментувати, і дозвольте, я завершу короткий коментар. Прокоментуйте, будь ласка, те, що говорить Олег Березюк, а нарешті у вас буде достатньо часу. Ми би хотіли, щоб позиції всіх парламентських фракцій були дуже чіткими, прозорими і зрозуміли людям. Чи підтримують вони ту урядову політику, яку здійснює уряд, чи вони за повне перезавантаження уряду, і кого вони готові делегувати на посаду прем'єр-міністра. Щоб ви чітко це назвали. От фракція Радикальної партії каже, ми готові делегувати на позицію прем'єр-міністра Олега Ляшка. Так, він сам викликав на цю позицію, програму. Знаємо, це сталося в цій студії. Олег Березюк, дякую. Ну, я відповів на це запитання. Фракція «Об'єднання "Самопоміч" пропонує перезавантажити уряд разом з прем'єр-міністром. Це питання вирішити спільно, коаліційно, на Раді коаліції, можливо, з обговореннями в окремих фракціях, забравши власні амбіції, ідучи на зустріч абсолютно державним інтересам. Я дякую Олегу Березюку, народному депутату, голові фракції «Самопоміч».